Секрет Маска та Черчилля. Як вони знайшли своє покликання? Що може бути спільного між сивим британським політиком у циліндрі, який не випускав з рота сигару, та інженером-мільярдером у футболці, що мріє про колонії на Марсі? Здавалося б, абсолютно нічого. Один – це символ старої імперії, інший – обличчя нової футуристичної епохи. Але знаєте, їх обох об'єднує один і той самий секрет. Секрет, який дозволив одному, кого в школі не вважали зіркою, врятувати західну цивілізацію, а іншому, якого двічі виганяли з його ж компаній, докорінно змінити те, як людство бачить майбутнє. І відповідь на це питання може перевернути ваше уявлення про успіх, талант і те, що ми звемо покликанням. Можливо, вам знайоме відчуття, ніби ви трохи збилися зі шляху. Ми всі шукаємо ту саму справу життя, ніби це якийсь магічний квест, що має впасти на нас із неба і миттєво все змінити. Ми дивимося на успішних людей і думаємо, ну їм просто пощастило народитися талановитими. Але історії Вінстона Черчилля та Ілона Маска доводять протилежне. Їхній шлях – це не про вроджений геній. Це історії про те, як люди фанатично йшли за своєю пристрастю. Вони доводять, що покликання не знаходять. Його будують, всупереч усьому. Вінстон Черчилль – шлях ізгоя до лідера нації. Перенесімося у кінець 19 століття. Молодий Вінстон Черчилль аж ніяк не був взірцем для наслідування. У престижній школі Герроу він не хапав зірок з неба, особливо з предметів, що вимагали зубріння, як от латина, хоча й мав хист до англійської та історії. Зіркою класу він точно не був. До Королівського військового коледжу в Сандгерсті він вступив лише з третьої спроби. Причому обрав кавалерію не тому, що це було престижно, а тому, що там були нижчі вимоги з математики, яку він терпіти не міг. Здавалося, на нього чекала кар'єра нічим не примітного військового. Але в ньому вже тоді горіла іскра – пристрасть. Під час служби військовим кореспондентом на Кубі в 1895 році він відкрив для себе дві речі – ризик і слово. Там він не лише закохався в місцеві сигари, що згодом стало його візитівкою, а й відчув силу журналістики. Він зрозумів, що може впливати на світ не лише шаблею, а й пером. Його захопленням стали історія, політика та мистецтво промов. Втім, його політичний шлях був усіяний невдачами. Перші виступи в парламенті не були блискучими. Він мав ваду мовлення, що нагадувала шепелявість, і роками тренувався перед дзеркалом, відточуючи кожне слово. Його кар'єра знала запаморочливі злети і нищівні падіння. Найбільшим ударом стала провальна Дарданельська операція під час Першої світової, за яку він, як перший лорд Адміралтейства, ніс політичну відповідальність і був змушений піти у відставку. Для багатьох це виглядало як кінець – політична смерть. Настали його роки в пустелі. У 1930-х Черчилль був політичним аутсайдером. Поки вся Британія намагалася задобрити Гітлера, він був одним із небагатьох впливових голосів, хто бив на сполох і попереджав про неминучу загрозу нацизму. Його вважали панікером, що вижив з розуму. Він був в ізоляції. Але він не здавався. Він продовжував писати, виступати і слідувати своїм переконанням. Сам того не знаючи, він готувався. І ось коли для Британії настали найтемніші часи, коли нацистська Німеччина стояла на порозі, нація раптом збагнула. Людина, яка весь цей час мала рацію, це Вінстон Черчилль. Його впертість, знання історії та ораторська майстерність раптом стали єдиним порятунком. У травні 1940 року він виголосив свою знамениту промову. «Мені нічого запропонувати, крім крові, важкої праці, сліз і поту». Його покликання не було посадою, яку він отримав. Воно викувалося у вогні поразок та десятиліть наполегливої праці, яку живила пристрасть до історії та свободи. Гаразд, скажете ви, це було давно, інша епоха. А як щодо нашого прагматичного світу технологій? Що ж, погляньмо на нашого сучасника. Ілон Маск – інженер, що ставить на кін усе. Ілон Маск – ще один приклад того, як пристрасть долає логіку. З дитинства він марив науковою фантастикою і програмуванням. Його перший серйозний бізнес – Zip2 став успішним. Але є нюанс. Інвестори вирішили, що молодому Маску бракує досвіду і ввічливо посунули його з посади CEO.
Коли компанію продали Compaq, Маск отримав свої 22 мільйони доларів. Перший успіх і перше звільнення. Далі був онлайн-банк X.com. Після злиття з конкурентом компанія стала відома як PayPal. Здається, історія любить повторюватися, чи не так? Поки Маск був у весільній подорожі, рада директорів усунула його з посади CEO. Другий успіх і друге приниження. Коли eBay купила PayPal, Маск, як найбільший акціонер, отримав близько 175 мільйонів доларів. Що б зробила на його місці будь-яка розсудлива людина? Купила б острів і насолоджувалася життям. Що зробив Маск? Він узяв практично всі гроші і поставив їх на 3 мрії, які тоді здавалися чистою фантастикою. Близько 100 мільйонів у SpaceX, щоб літати на Марс, 70 мільйонів у Tesla, щоб створити масовий електромобіль, і 10 мільйонів у Solar City. Він майже не залишив собі грошей на життя. Настав 2008 рік. Справжнє пекло. Перші 3 запуски ракети Falcon, один від SpaceX, закінчилися вибухами. Кожен запуск – це мільйони доларів, що перетворюються на вогняну кулю. Тим часом Tesla переживала виробниче пекло, спалюючи гроші з шаленою швидкістю. Обидві компанії були на межі банкрутства. Маск пізніше описував цей період як «жувати скло, вдивляючись у безодню». Грошей залишалось на один, останній запуск. Провал означав би кінець усьому. І ось 28 вересня 2008 року четвертий Falcon 1 успішно вийшов на орбіту. Це був тріумф. Незабаром після цього, у грудні 2008 року, SpaceX отримала рятівний контракт від НАСА на 1,6 мільярда доларів. Це врятувало не лише SpaceX, але й дозволило Маску влити останні кошти в Tesla і врятувати її за лічені години до банкрутства. Його покликання – не Tesla чи SpaceX. Його покликання – це місія, що стоїть за ними – зробити людство міжпланетним видом та прискорити перехід на сталу енергетику. Його суперсила – це не стільки геніальність, скільки майже нелюдська стійкість до ризику та невдач, що живиться цією великою ідеєю. А тепер питання до вас, поки ми не пішли далі. Яка пристрасть змусила б вас ризикнути всім, навіть якщо шанси на успіх мізерні? Напишіть у коментарях, цікаво, скільки серед нас таких мрійників. Отож, виділимо 4 універсальні принципи покликання. Якщо придивитися до їхніх історій, ми бачимо чіткі патерни, універсальні принципи. По-перше, пристрасть – це компас, а не карта. Ні в Черчилля, ні в Маска не було детального плану на 50 років уперед. Але в них був компас, їхня пристрасть. Для Черчилля це була історія та захист цивілізації. Для Маска – фізика та майбутнє людства. Вони просто йшли туди, куди вказувала стрілка їхнього внутрішнього компаса, навіть якщо дорога вела через болото. По-друге, невдача – це дані, а не вирок. Для більшості людей провал – глухий кут. Для них це була лише точка збору інформації. Політична катастрофа навчила Черчилля терпінню. Вибухи ракет Маска давали інженерам безцінні дані для наступної спроби. Маск часто каже, якщо у вас нічого не вибухає, значить ви недостатньо інноваційні. Вони сприймали поразку не як особисту образу, а як частину процесу. По-третє, жага до знань, а не диплом. Їхнє покликання не базувалося на освіті для галочки. Черчилль став одним із найглибших знавців історії свого часу завдяки тисячам годин у бібліотеці, а не в університеті. Маск не мав диплома з ракетобудування. Він просто брав підручники і вчив термодинаміку, доки не зрозумів, як побудувати ракету. Їхня рушійна сила – голод до знань, потрібних для реалізації мрії. По-четверте, вміння не слухати натовп. Обом казали, що вони божевільні. Черчилля називали мілітаристом, який штовхає країну до війни. Про Маска деякі критики писали, що він шахрай, а його компанії – фінансові піраміди, які ось-ось розваляться. Справжнє покликання майже завжди вимагає певної глухоти до здорового глузду, адже якщо ваша ідея очевидна для всіх, її, ймовірно, вже хтось реалізував. Історії Черчилля та Маска дають нам один, але надзвичайно важливий урок. Покликання – це не скарб,
який ви випадково знаходите. Це фортеця, яку ви будуєте самі. Цеглина за цеглиною, поразка за поразкою, рішення за рішенням. Це шлях, який виникає під ногами, поки ви йдете, а не готова карта. Є фраза, яку приписують Черчиллю: «Якщо проходиш крізь пекло, не зупиняйся». Обидва герої нашої історії, і Черчилль у своєму політичному пеклі 1930 років, і Маск у виробничому пеклі 2008 року, жили за цим принципом. Тож, може, годі чекати на осяяння згори? Почніть з іскри цікавості. Розпаліть її щоденними зусиллями. Перевірте її на міцність, зіткнувшись із реальністю. Не бійтеся зазнати поразки. Саме в цьому процесі, в цій боротьбі, і народжується те, що ми називаємо покликанням. Якщо це відео дало вам новий погляд на речі, поставте йому лайк і підпишіться, щоб бачити більше історій, які кидають виклик нашим уявленням про успіх. І найголовніше, поділіться в коментарях власною історією або головним висновком, який ви для себе зробили. Який шлях ви будуєте вже сьогодні?